До студії «Нового дня» завітав начальник відділу активної підтримки безробітних Віктор Гуляєв. Вітаємо вас! Добрий день, дорогі телеглядачі! Я дуже радий знову вас бути присутнім на студії. І сьогодні ми, як наша тема про резюме, поговоримо, як його складати. Що ж, я думаю, розпочнемо з самого початку. У резюме є основна структура, будемо йти по пунктам, що необхідно писати, що так, ні, так, і на що варто звернути увагу. Надаємо вам слово, з чого необхідно розпочати, коли вирішив написати резюме. Значить, ну, для початку ми повинні з'ясувати, як його назвати. Тобто часто його називають, пишуть резюме. Чи писати, чи не писати слово резюме. Ну, сразу скажу, що правильних резюме не існує, і резюме – це не офіційний документ, тобто людина по закону ніякої відповідальності не несе. Тобто можна все, що хочеш писати, але несе відповідальність тільки по совісті. Тобто писати чи не писати слово резюме. Резюме – це не офіційний документ, а в неофіційних документах приблизно це так сприймається. Наприклад, людина пише комусь листа, да? І пише зверху там не «Привіт, Вася», а пише слово «лист». Або складаєте якийсь документ, пише слово «документ». Так само і слово «резюме». Це одна сторона. Інша сторона – резюме чи іншомовне слово. Іншомовне слово приживається в суспільстві десь 20-25 років. І поки воно не прижилося, воно от свідомо нормально сприймається, підсвідомо щось не так, щось не те. Часто путають з автобіографіями, з анкетами. Тому замість слова «резюме» краще писати своє прізвище, ім'я, по батькові. Потім, щоб іще було резюме, щоб воно добре читалось, сприймалося, і воно повинно бути логічно зв'язане. Тобто кожен блок повинен бути логічно один до одного зв'язаний. Ну, наприклад, да, з'явилась вакансія бухгалтера, і на цю вакансію відправили 100 резюме. І так вийшло, що десь 10-12 претендентів на практично одинакові резюме, тобто і освіта там одинакова, і досвід роботи, от кого вибрати. Якраз тут грає роль ця логіка. Коли людина буде читати резюме, та яка читає, вона не зрозуміє, чи логічно, чи нелогічно, але їй більше сподобається те резюме, яке складено по логіці. І на мій погляд, далі після «Привіщення по батькові», по логіці саме ближче підходить це наші особисті дані, тобто дата народження, адреса, телефон, імейл. Щодо контактних даних, необхідно писати абсолютно усі контакти, щоб вас дійсно могли знайти? Чи, можливо, необхідно залишити лише контактний телефон? Тут залежить від того, куди людина йде. Наприклад, людина знайшла якусь вакансію в інтернеті. Ну, інтересна вакансія, але підприємство або не вказано, або щось незрозуміло вказано. Та, звісно, в такому випадку краще просто написати місто Миколаїв, там, заводський район. Якщо людина, наприклад, справляє резюме в якусь серйозну компанію, там, в силові структури, державні структури, якщо вона напише місто Миколаїв, заводський район, то не зовсім буде сприйматися. Так же ж? Щодо номера телефону. От одні люди пишуть номер телефона числа підряд, другі пишуть через пробіл, треті пишуть через дефіс. Ну, вроді ніякої різниці немає. Але ж, якщо людина написала підряд числа номер телефону і буде читати резюме людина з гуманітарним складом ума, йому це резюме не сподобається. Навіть не буде знати, за чого, а можливо, це за номера телефону. Потім імейл, да? Часто люди більш старшого віку, у них імейла немає, їм дали якийсь бланк резюме, і там, де стоїть імейл, вони ставлять прочерк. Резюме не повинно бути прочерків, краще взагалі слово імейл прибрати. Угу. Друга ситуація, більш молоді люди усираються на серйозну компанію і пишуть такі імейли, там «Лопатошка», «Клубнічка», там, «Супермен 3/7». Да? Якщо такі імейли є, то нехай не залишиться для соціальних мереж, а для резюме імейл повинен складати з вашого прізвища, прізвище ім'я, або що схоже на ваше прізвище і ім'я. Тобто необхідно мати серйозний імейл для того, щоб до вас ставились серйозно. Так. Потім часто, ну, люди пишуть освіту, досвід роботи, а забувають написати, що вони хочуть, яку роботу хочуть. Я завжди запитую, як ви думаєте, буде роботодавець вгадувати по вашій освіті, по вашому досвіду роботи, яким ви хочете працювати? Тобто сподіватись на те, що аби кудись, але візьмуть, не потрібно. Необхідно написати те, чого ти вартий. Так, да, тобто цей блок краще називати мета. Часто називають бажана посада. Знову ж таки, бажана посада, ну, знову ж таки, з однієї сторони воно добре, да, сприймається. Але ми всі так устроєні люди, що якщо одна людині хорошо, друга вроді би не хоче, починає завидувати. Ми так всі устроєні. Це слово бажання. Тобто воно свідомо нормально сприймається, свідомо щось не так, щось не те, що він бажає, я не бажаю. І десь там уже всередині рождається якийсь внутрішній конфлікт. Тому краще назвати цей блок мета, якщо на російській ціль, якщо на українській мета. Часто пишуть ціль.
Ціль, воно зовсім удачне слово, краще на українське, якщо ви пишете, слово «мета» написати. І знову ж таки, зазначить не просто «мета економіста», а що ми хочемо цієї посади отримати, так і пишемо. Отримання посад, мета, отримання посади економіста. А необхідно писати, чому ти вартий цієї посади, отримання посади економіста, тому що в мене такі-такі-та заслуги, або тому що я дійсно хочу цієї роботи, і я зможу там добитися якихось успіхів. Я зрозумів. Тобто, по логіці ми пишемо, що ми хочемо, а далі пишемо, що у нас для цього є. Це ми далі поговоримо, це досить роботи, освіта і так далі. Для чого потрібна мета? Якщо є мета, тобто значить, людина професійно виросла, вона знає, що вона хоче, вона цілеустремлена. По-друге, якщо є мета, вся інша інформація, яку людина буде далі писати, вона не буде розтягнута, не буде там на 5 листків. Іноді буває, мені людина приносить резюме, а я ще не бачу, що там написано, але бачу, що в файлі там 5 листків. А я кажу, у вас там не написана мета. Дивиться на мене, а ви що, екстрасенс? Кажу, та ні, у вас резюме на 5 листків. Якщо у вас було б мета, ви б ніколи на 5 листків резюме не написали. Потім, коли ми написали мету, по логіці ми повинні розкрити, що у нас для цього є. Тобто освіта, досвід роботи, якісь особисті якості, якісь додаткові навики. Щодо особистих якостей, чи варто їх писати у такий дійсно діловий документ, як резюме? Так, звичайно. Ми ж не роботи, що у нас тільки механічне, у нас теж є якісь якості, які допомагають в тому числі і в виконанні тих чи інших обов'язків. Такі як відповідальність, там, комунікабельність і інші. Написали ми мету, що ми хочемо, написали те, чого ми варті, написали свою освіту. Давайте поговоримо, що перше писати, чи освіту, чи досвід роботи. Теж дуже важливо. Знову ж таки, з першого погляду, вроді, такого нічого немає, але ж дивіться, наприклад, людина колись давно закінчила навчальний заклад. Батьки заставили, вона не хотіла вчитися, просто вивчилась, щоб підставили неї батьки, і вона по цій спеціальності ніколи не працювала. В неї інший досвід роботи, цінний досвід роботи, і вона по цьому досвіді хоче працювати. Звичайно, в такому випадку ми пишемо спочатку досвід роботи або освіта, а потім освіта. Або людина там 15-20 років назад закінчила навчальний заклад, у неї цінний досвід роботи, вона професіонал своєї справи, то, звісно, теж треба спочатку писати досвід роботи, а потім освіта. То бачите, різні варіанти, можна і так, і так. Хотілося б дізнатися про досвід роботи. Якщо у людини немає досвіду роботи, але вона бажає отримати таку посаду, що варто написати в резюме для того, щоб показати роботодавцю, що він може претендувати на цю роботу? Так, я зрозумів. Є два варіанти. Перший варіант – це коли людина закінчила навчальний заклад. Тобто, так, дійсно, в неї немає досвіду роботи і якоби досвіду роботи немає. І часто пишуть, що досвіду роботи немає. В резюме не повинно такого бути. Досвід роботи – це є те, що виникло саме поняття резюме. Тому досвід роботи повинно бути обов'язковий. Тобто, коли людина навчалася в навчальних закладах, в кожному навчальному закладі є якась виробнича практика. Хай це буде невеличке, там місяць, два місяці, але це можна зазначити. Тобто теж не просто зазначити, що ми там проходили практику, а які це роки були, де яке підприємство. А чи варто писати, що це була виробнича практика? Чи, можливо, можна написати, що був досвід роботи, нехай там декілька місяців, чи, можливо, навіть місяць в такому-то такому-то підприємстві? Краще це правда, тому що досвід роботи, можливо, досить зрозуміло буде. В тому випадку роботодавець подумає, ви практику проходили, тут не писали практику, розумієте? Може, він цього не замітить, а може замітити. Тобто, краще цього уникнути і написати все ж таки проходження практики. Не просто написати, що ви там проходили, а що ви там навчились. Тільки декілька пунктів перечислить, що ви там навчилися. Тобто навички, які ви отримали від роботи, також необхідно вписати. Да. Другий варіант. Людина. Давайте на собі приклад наведу. Наприклад, я написав в меті отримання посади вчителя. Тобто в мене є педагогічна освіта, але я ніколи не працював вчителем. Що я буду писати в досвіді роботи? Я напишу роки, заводський центр зайнятості, начальник відділу. Я не буду писати в обов'язках, що я там з документами працюю, з карточками. Я напишу вміння працювати з аудиторією, вміння проводити семінари. Тобто я вибираю ті обов'язки, які, на мій погляд, підходять до моєї нової вакансії. Добре, написали ми те, що ми маємо. Який наступний у нас план, що ми пишемо далі? Потім у нас є, звичайно, додаткові навики. Що ж таке додаткові навики? Додаткові навики – це знання якихось мов. Це, наприклад, якщо там треба права водія записується. Можливо, закінчення якісь курси людина пройшла. Тобто ми пишемо це в додаткових навиках.
Додаткові навички, чи варто писати досвід роботи, який був не по посаді, яку ти хочеш отримати, але в тебе дійсно є навички з цієї роботи, можливо, ти хочеш якусь наукову працю зараз отримати посаду, а в тебе було щось виробниче. Я зрозумів, це не є додатку, це теж досвід роботи. Я приведу приклад. Наприклад, людина працювала 2 роки назад економістом, потім там криза, людина скоротила її, і в неї ще одна була професія швії. І вона пішла працювати швачкою. Працювала на 2 роки, якоби наладилась ситуація на ринку праці, і людина ця знову захотіла економістом. Тобто вона звільняється із швачки, да, і шукає роботу економіста. Тобто пише в меті отримання посади економіста. Що робити з тим досвідом, швією досвіду роботи? В такому випадку краще так зазначити. Тобто ми перечислили, де ми працювали, тому що досвід роботи завжди повинен подаватися зворотньо хронологічному порядку. Починається з останнього місця роботи. Перечислили, де ми працювали, а перед досвідом роботи може створити такий блок або професійний досвід, або компетенції. І написати іменно якраз те, що підходить до економіста. Що ж, дізналися ми про додаткові навички. Наступний варіант нашого Наступний досвіду. Варіант – це особисті якості. Угу. Часто пишуть одразу особисті якості після досвіду роботи. Але ж, таки по логіці, краще додаткові навики написати, а потім написати якості, особисті які допоможуть якості. Це все застосувати. Так, звичайно, тому що, да, як ви зазначали, що багато людей вважають, що не треба їх писати, ці особисті якості. Це залежить від того, як людина до цього відноситься. Приведу приклад. Приходить до мене чоловік. Може, такий в роках, десь за 50 років. Тобто він мене взяв зразок резюме, все переробив, а особисті якості залишив ті, які там залишились, там він не читав. Ну, приносить, я дивлюсь резюме. Так, да, дійсно, хороше резюме. Кажу, от ви написали аналітичні здібності, а я точно знаю, що він не знає щось таке. Кажу, от як воно підходить до вашої роботи? Бачить, думає, красніє. Потім, ну, я їй дам. Ну, дочка писала, чи жінка писала на резюме. От, то як людина до цього відноситься? І знову ж, вибирати такі якості, які не просто загальні, а які підходять до цієї посади. Наприклад, людина йде там кухарем, да, можна написати, що чистоплотна, да, навички. Йде там, якщо з людьми працювати, обов'язково зазначити, людина комунікабельна, вміння працювати з людьми, вміння переконувати людей, все було, якщо це сфера тобто продажів. Стандартні такі якості, як чесність, вічливість. Зовсім підходить. Якщо ви вважаєте, що вони підходять, ті якості, які такі якості треба перечисляти. Чесність може підходити економістам. Ну, це вже, треба дивитися, наприклад, які можуть якості підходить. Ну, знову ж, кожна професія специфічна, в мене просто інша спеціальність. Це просто треба продумати. Резюме, як думають, резюме там треба, кажуть мені людини, я за півчаса зробив резюме. Це неправильно. Резюме, 2-3 дні треба продумувати його, ті ж самі особисті якості, щоб продумати під того самого. А ось деякі люди обирають екстравагантне написання резюме, намагаються десь пожартувати, десь додати якогось екстриму, щось пожартувати з роботодавцем, щось я мегакрутий працівник. Чи варто це робити в резюме і як це буде сприймати роботодавець? Він, можливо, нормально це сприйме, але коли буде співбесіда, там воно все покаже, розумієте? Тобто не варто боятися, що ти десь пожартуєш чи прибільшиш свої якості, що це якось повпливає негативно. Да. Звичайно, треба себе хвалити, але треба таке писати, що дійсно вмієш це доказати, вмієш це зробити. Тому що часто люди не пишуть навіть особисті якості, тому що вони соромляться себе похвалити. Я кажу, хто ж вас похвалить, як не ви себе самі. Тобто треба завжди себе не соромити, себе хвалити. Після особистих якостей що заповнюємо? Після особистих якостей є такий пункт, захоплення або хобі. От, багато людей нехтують цим блоком. Чому? Тому що думають, та навіщо його писати, навіщо це потрібно комусь, це моє особисте. Але ж знову таки, які писати захоплення і чи варто їх писати? Знову ж ми звертаємо увагу на нашу мету. Якщо наше захоплення якось десь підходить до нашої мети, то треба, звичайно, його писати. Якщо не підходить, то писати не потрібно. Знову ж таки, якщо ви пишете якесь хобі, то треба писати таке хобі, яке ви досконало володієте. Бо досить часто буває, людина прийшла, там відділ кадрів їй дали, там резюме скласти чи анкету, ну і там стоїть графа
хобі. Ну, людина згадала, що колись там в дитинстві в шахи гуляла, написала шахи. І так вийшло, що роботодавець теж вміє гуляти в шахи. Ну, вже на співбесті спілкується, роботодавець каже, да, це добре, що ви в шахи граєте, це ж гімнастика ума, то й да, так головою махає. Потім далі запитує, а ви в якихось соревнованнях участвували? Той так, та-да, коли в школі участвував. Потім далі запитує, а є мат два хода? Тобто такі глаза квадратні, ні, такого не буває. А мат два хода є. Тому якщо людина пише хобі, вона повинна досконало володіти. Після хобі який у нас наступний план? Ще може дописати якусь додаткову інформацію. Що може входити в додаткову інформацію, що не війшла в резюме? Це може бути наявність автомобілю, наприклад, якщо воно потрібно для роботи. Це може бути згода до відряджень. Це може бути якісь, можливо, нагороди, якісь звання. Тобто це може записати в іншу інформацію. А ось нагороди і звання, чи не варто їх записувати там, де досвід роботи, чи, можливо, якісь здобуті навички? Знову ж таки, якщо ці нагороди напряму касаються вашої мети, то, звичайно, їх треба вище написати біля досвіду роботи. Але якщо так, ну, воно не касається роботи, але все одно якось людину піднімає, то це можна написати в іншій інформації. Після додаткової інформації, я розумію, ставимо крапку. Ні, ще можна написати рекомендації. Угу. Тобто, якщо ви знаєте, що ваш бувший роботодавець або ті люди, які зможуть вам написати рекомендацію, згодні, можете вказати рекомендації і їхні номера телефонів. Що ж, щодо рекомендацій, чи дійсно варто звертатися до колишніх роботодавців, яким чином має бути збудовано рекомендацію, щоб майбутньому роботодавцю захотілося взяти на роботу такого працівника? Обов'язково потрібно вказувати ці рекомендації, якщо ви точно знаєте, що це бувший роботодавець дійсно вас порекомендує. Вказується обично прізвищем по батькові цієї особи і контактні дані, тобто контактний телефон. І цього, я думаю, буде достатньо. І на цьому наше резюме вже складено. Ще ми не сказали про додаткову освіту. Угу. Бо часто напишуть освіту, а додаткова освіта або забувають написати, або не там напишуть. Додаткова освіта – це якісь курси, це якісь підвищення кваліфікації, це якісь семінари, тренінги. Знову ж, де їх розміщати? Якщо ці семінари, ці тренінги напряму касаються вашої посади, вашої мети, то краще записати одразу після освіти. Якщо так собі десь, краще в кінці написати. Якщо не касається, писати не потрібно. Наприклад, людина йде там разноробочий, може і пише там посещення тренінгу по лічностному росту. Ну, роботодавець злякається, бо він сам знає, що це таке. Тобто, звісно, таке писати не потрібно. А ось є таке ще питання. Людина, коли пише свої додаткові якісь навички, здобуту додаткову освіту, якщо вона не стосується роботи, яка дійсно запланована, яку хочеш отримати, але є майже на одному рівні, і людині запропонують отримати іншу посаду, чи варто погоджуватись, казати, так, я цього вартий? Приведу приклад. Людина вміє працювати по двом, по трьом різним спеціальностям. Да? Це ми мали на увазі. Так. Як в такому випадку зробити? В такому випадку краще скласти окреме резюме на кожну вакансію окремо. Якщо це все буде в місті, це вийде каламбур, воно не зовсім буде зрозуміло і не зовсім буде читаємо. Дякую вам. Я сподіваюся, що зараз всі наші телеглядачі, які бажають отримати бажану роботу, ту, яку вони мріють, зможуть написати резюме, яке дозволить їм отримати працю їхньої мрії і працю, яка буде надихати їх на нові звершення. Також у нас є, тобто, куди є у нас новий вид, це відеорезюме. Людина може записати або за допомогою спеціаліста служби зайнятості, або самостійно і розмістити на нашому сайті, на нашій сторінці у Фейсбуці. А ось як знайти вашу сторінку у Фейсбуці, як ви підписані і що будете у пошуку? Якщо на сайті, наш сайт trud.gov.ua, якщо в Фейсбук, просто вводите заводський центр зайнятості міста Миколаєва. І у нас є сторінка Фейсбук. Заходьте, будь ласка, на сторінку і читайте. Там теж з'являються різноманітні новини. Якщо є якісь вакансії, ми теж вакансії. А чи є на вашому сайті, чи, можливо, на сторінці у Фейсбук якийсь зворотній зв'язок, щоб люди, у яких виникли додаткові питання щодо складання резюме та влаштування на роботу, могли з вами зв'язатися? Так, звичайно, там можна в Фейсбуці, можна написати. На нашому сайті trud.gov.ua теж є питання-відповіді рубрика. І на сторінці Фейсбук теж можна написати в Фейсбуці побажання там, скарги і так далі, якщо людина вважає, що неправильно з нею поступили і так далі. Дякую вам велике. Сподіваємось, що дійсно безробітних у нашому місті стане набагато менше. Звичайно.